З самого ранку на майданчику було спекотно, від гри та від емоцій, які переповнювали і спортсменів, і вболівальників. Змагання проходили серед регбістів двох вікових груп – 2001-2002 та 2003-2004 років народження. Спортсменів цього віку до чемпіонату залучили не дарма. В організаторів високі цілі. Діти – це наше майбутнє, а здорове майбутнє – нам всім потрібно, здорові діти. Регбі – це вибір мого життя, і я буду популяризувати регбі в Хмельницькому. Це один із самих справедливих, на мою думку, видів спорту. Він формує людину взагалі, формує спортивний характер, формує цілеспрямованість. І, ну, це дуже добре. Діти до змагань готувалися. Для них це цікава гра і новий досвід. Вони з великим ентузіазмом займаються, з великим бажанням чекають будь-яких змагань. Їм дуже цікаво. Интересен этот вид спорта, который, скажем, дает возможность продемонстрировать свои самые лучшие качества, и скоростные, и силовые. Кожна з команд була гідна перемоги. Ми доволі сильна, розумна команда. Довго тренуємося, все обдумуємо. Ми всі між собою дружимо, всі знаємо один одного, всі дуже тісно пов'язані і всі один одному допомагаємо. Тренер з регбі Василь Лозоренко привів на змагання 5 команд. Серед них і початківці, і регбісти зі стажем. Дівчата вже займаються приблизно рік, ну, трішки менше року. Вони вже там трошки поїздили, мають якийсь опит. А діти 2003-2004 року я їх набрав, ну, десь місяців 5 назад. Тобто вони ще є зелені, майже не підготовлені, але для них це є перше змагання, і їм цікаво поіграти. Одна з дівочих збірних – спартанки. Себе спортсменки характеризували як дружних і завзятих. І незважаючи на кілька невдалих попередніх виступів, були рішуче налаштовані на перемогу. Наша команда дуже дружня, один за одного готові розірвати. Ми дуже дружні, ми один одного дуже любимо. Хоча ми, звісно, в ігрі ми б'ємося, після ігри ми дуже дружні. Завжди хочемо перемогти, да, стараємося кращого добитися. Якщо навіть поразка, то ми завжди на тренуваннях відпрацьовуємо свої поразки. Ну, коротше, ми дуже класні. Сьогоднішні ігри чудові. Все дуже класно. Суперники достойні, нам подобається грати. Ми зараз, на жаль, програємо, але ми дуже серйозно налаштовані і ми повинні виграти призове місце. За підсумками чемпіонату, в старшій віковій групі перемогу здобула команда «Буревісник», у молодшій – «Дюсеша номер один». Переможці не стримували емоцій. Це просто божевільно, так весело, не віриться. Емоції шалені, ми перемогли, це дуже кльово. Спочатку було страшно, а потім ми передолали свій шлях. Ну, страх пропав і ми пішли вперед. Старалися, надіялися, виграли їх. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.